Що придзвоніло для вчителя, але не для учнів? На території Свято-Юріївського монастиря в Кременецькому районі розпочався православний молодіжний табір «Вірля». Цьогоріч на нього приїхали 40 дітей з Тернопільщини, розповіла комендантка Олена Григорчук. Учасників поділили на курені. Перший і третій змагаються між собою у грі «Хто зверху». Для того, щоб діти і подружилися, і дізналися щось нове, і інтелектуально також розвивалися. Гра складається в нас з 6 раундів та фінал. Перший раунд – це в нас бере літери, дітям почіпляють спереді і ззаді букви, і вони складають, відповідаючи на запитання, слова. Другий раунд – це в нас музичний крокодил, дитина вдягає наушники, спочатку слухає їх, і потім пантомімою показує даний твір через назву пісні, через текст пісні. Третій раунд – у нас це був Еліас, також є раунд, який «Правда чи брехня», і раунд також «Планка», коли дитина, стоїть в планці і відповідає на запитання. І останній – це фінал. Фінал – це в нас секрет. У раунді «Музичний крокодил» пісню для третього курення жестами показує Софія Шафранська. Найскладніше це було вгадати пісню, тому що я не могла пояснити, наприклад, марку машини «Каділак». Як я її пояснюю, просто тикаю на машину і вгадала по бороді дідзя. Вгадати персонажа мультфільму намагається Дмитро Вішко з першого курення. Давали нам пов'язку на голову і якраз так, що невідомо, хто я є. Яким ще нам треба вгадати, що нам наша команда допомогла нам. У програмі табору також молитви. Вірую в єдиного Бога, ця вседержителя, Творця неба і землі. Мета табору – привчити дітей до щоденних молитов, ранкових, вечірніх. Найперше, ми зараз молимося і за мир в Україні, за наших воїнів, які стоять на передовій, які дають нам можливість бути на цьому таборі. Мені дуже подобається молитися, тому що це є насамперед розмова з Богом. Ми можемо попросити про різні прохання. Найперше, я прошу це миру. Також молюся за здоров'я усієї своєї родини. Діє у таборі й пошта, куди учасники цілодобово можуть кидати листи. Також можна залишати анонімні запитання для духівників. В таборовій пошті бажають гарного настрою, гарного дня своєму куренню, іншим куренням, іншим учасникам, з якими тут познайомилися. Звідси дуже багато людей починають товаришувати і просто по життю. Це круто, що на таборі можна висловлювати свої думки у письмовій формі. Проживають діти у наметовому містечку. Ми знаходимося в чудовому місті, такий прекрасний сосновий ліс, відпочинок на природі, оці всі ночівлі в наметах, в спальниках, дихання цим свіжим повітрям. Особисто, як на мене, це відновлення, тілесне відновлення, відновлення своїх сил, і я думаю, що це такий певний навіть моральний спокій. Вперше в табір Вірля приїхали Уляна Гордієнко та Софія Кінаш. Ця сумка, наприклад, в мене з одягом. Тут більше таких потреб гігієнічні, типу того мило, а може щось для душу всяких. Посуд взяли, також кермети нам дали, якщо я правильно назвала. І спальний мішок мені також дали, під собою не брала. Тут навіть є спеціальна кишенька, ми ставимо там свої молотовнички і свої всі потрібні нам речі. Тут свої мілкулери, а тут є капка. Загалом мені, наприклад, дуже подобається, тут дуже гарна атмосфера, повітря дуже чисте. Діє тут і польова ветеранська кухня. Ми завжди, в нас є перша страва, є друга страва, є, як то кажуть, компот. Табір триватиме 7 днів, розповідає Назар Шевчук. Програму складали відповідно до цьогорічної теми табору – 7 гріхів і відповідні їм чесноти. Зранку прокидаємось, молимось, перед сніданком, обідом, вечерею і після також молимось, але молитва, в принципі, це основа, але крім цього в нас є дуже багато різноманітних ігор. Купаємось, граємось, в нас є цікаві ватри, на яких ми спілкуємось, показуємо різноманітні імпровізації, сценки, готуємо виступи, показ талантів, співаємо пісні і насправді особисто для мене дуже класно є те, що під час ватри, коли ніби здавалося, вже програма перенасичена, перенаповнена, діти втомлені, але вони хочуть співати. І це настільки діти багато згадують українських пісень, зокрема народних, які здавалися б уже забутими. Це надзвичайно круто, коли саме щось своє, щось таке автентичне відновлюється за рахунок от такого молодіжного руху.
Православний молодіжний табір «Вірля» на одноіменному хуторі Тернопільська єпархія Православної церкви України проводить з 2012 року, розповідає комендантка Олена Григорчук. У нас була перерва в зв'язку з карантином, з коронавірусом, і в зв'язку з війною ми зробили невеличку перерву табору, і минулого року знову відновили проводити табір. У нас на Фейсбуці є зголошення, учасники заповнюють зголошення, і ми їх приймаємо в табір. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.